Я можу послатися на спробу провести цей телеміст. Бачите, здавалося б, якась тема така не дуже, така, можливо, але це загрозлива. для того, щоб сьогодні вони були в Москві. Той же Медведчук. Але як зразу суспільство сказало «ні». Суспільство сказало «ні». І вони просто не наважилися. Вони просто відправили журналістів. Вони відправили своїх журналістів, NewsOne відправив в Москву, і вони зараз в студії московській будуть просто імітувати нібито дві сторони. Тут вже я просто міг би звернутися до вашої корпорації, цеху журналістського, не до вас особисто, ви тут в студії, але до тих журналістів, або які вважають себе журналістами, але які працюють проти України. Я б дуже не хотів би, щоб у людей потім в житті залишився би такий дуже чорний слід. Ті, хто поїхали, з моєї точки зору, ті, хто поїхали з тих, хто називає себе журналістами, і сьогодні-завтра вони будуть говорити в московських студіях «давайте дружити», і не будуть говорити про більше ніж 13 тисяч битих українців, про сотні кримських татар, про наших діточок, які залишили, про сотні кримських татар, які сидять у тюрмах російських, про їхніх сотнях дітей неповнолітних. Поки не будуть говорити про повернення Криму, це просто не журналісти, це люди, які на підхваті у російських пропагандистів.